Мешканці мікрорайону Яслище у Перечині знову ризикують залишитися без води. Найбільш нагальною ця проблема стане влітку. Тоді більше сотні сімей, як і в попередні роки, змушені будуть носити воду з річки або лісового джерела. Дуже рада, бо є такі люди, що взагалі не мають води. У мене Андрійка дочка живе через вулицю, ниже має двоє діточок, а сусіди такі файні, що закрив на неї воду, що вона з річки воду носить. Аби хоч якось покращити ситуацію, місцеві облаштували свердловину, але у затяжну спеку води не було навіть там. Колодязь є там, кажуть, через дорогу, ну хто дозволить дорогу перекопувати, а так вже проведеться вода, там, кажуть, тут нижні хати взагалі не мають води. Влада Перечина вирішила побудувати у мікрорайоні новий водозабір. Кажуть, підвозити щодня воду занадто дорого. Наразі комунальники уже виділили і облагородили ділянку, а найголовніше – пробурили свердловину. Та щоб завершити проект, необхідні гроші з обласного бюджету. Свердловина вже пробурена. Електропостачання, як ви бачите, вже провели. Тепер нам треба 1 337 000 для будівництва підкачуючої насосної станції. Однак прокладати мережу в Яслищах планують частково і за кошти жителів. Частинку якусь невеличку коштів не внесли і якось дбайливо ставилися от до цієї мережі, до цього водозабору. Місцеві розповідають, згодні і на такі умови, аби лишень постійно була вода. Усі мешканці задоволені тим, що буде вода, що буде того, бо як настає літо, настають перебої з водою. У мерії переконані, водозабір реально облаштувати за 2-3 місяці. Звичайно, якщо область вчасно виділить необхідні фінанси. Щодо тарифів на послуги з водопостачання, то їх комунальники визначать по завершенні робіт. Ірина Балах, Роман Пищальник, Сіріус Ньюс.